Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. У Нікопольському районі почали реконструкцію мосту через річку Чортомлик. Переправа обвалилася наприкінці травня, коли через міст намагався проїхати ваговоз. Прогнози обнадійливі. У Дніпрі рятують немовля з рідкісною патологією. Криворізького різника взяли під варту. Центральний міський районний суд постановив затримати чоловіка на 60 діб без права вносити заставу. У Кам'янському відкрили реконструйований сквер на проспекті Свободи. Суха шкіра, ламке волосся, головний біль, сонливість і втома. Як позбутися симптомів авітамінозу? І тепер про це та інше більш детально. Повного локдауну в Україні не буде, тому МОЗ наполягає на введенні карантину вихідного дня. Про це сьогодні у Дніпрі заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Щодня в країні фіксують до 10 тисяч нових захворілих на ковід. Це збільшує навантаження на лікарні. Сьогодні в країні 83 тисячі ліжок для ковідних пацієнтів. На Дніпропетровщині для ушпиталення таких недужих майже 4400 місць у 25 медзакладах. Очільник МОЗ наголосив, карантин вихідного дня – це альтернатива без зупинки економіки. Рішення мають ухвалити на засіданні уряду в середу, 11 листопада. Тож найближчими вихідними працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, АЗС та громадський транспорт. Що таке протиепідемічні заходи і на що вони направлені? Вони направлені на одне – розірвати цей ланцюг передачі хвороби. Просто його розірвати. В який спосіб він розривається? Якщо зменшується, суттєво зменшується контактування між людьми. І ми були свідками цього, коли в нас в країні був локдаун, коли люди просто між собою не спілкувалися. В зв'язку з тим, що ми не можемо зробити повний локдаун, ми знайшли, щоб це хоча б було хоча б 2 дні на тиждень, вихідний день, був розрив цього ланцюгу. У Дніпрі рятують хлопчика з рідкісною патологією. Таке трапляється з одним на 10 тисяч новонароджених, кажуть медики. Нині малюк у реанімації Центру матері та дитини імені Руднєва. Йому вже зробили першу операцію, попереду ще декілька. Попри складну ваду розвитку черевної порожнини, прогноз лікарів обнадійливий. Цьому малюку всього 3 дні. Народився він із рідкісною патологією. Передня брюшна стінка має... не заращена, имеет дефект, и кишечник практически плавал в околоплодной жидкости. Ему провели частичную пластику передней брюшной стенки с пришиванием пластикового мешка. Медики кажуть, малюка оперували 2 години. Незабаром на нього чекає ще одна операція. А поки що хлопчисько має трохи підрости. Брюшна полость розтягується, підвішується цей мішочок, і кишечник якби сам розтягує брюшну полость. Коли черевна порожнина збільшиться, хірурги вправлять туди весь кишківник. Далі хлопчика із реанімації переведуть до відділення. Там він пробуде ще за 2 місяці. Во-первых, ребенок симпатичный. І у нього немає іншої патології, яка б помішала йому бути щасливим в цій житті. Якщо все пройде благополучно, як у більшості таких дітей, то в дальнейшем його життя може бути абсолютно безоблачною і повноцінною. За словами Олександра Буяльського, малюк забезпечений усім необхідним. До нього навідуються тато та дядько. А матір поки ще в пологовому відділенні лікарні Мечникова. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Криворізького різника взяли під варту. Центральний міський районний суд постановив затримати чоловіка на 60 діб без права вносити заставу. Підозрюваному у вбивстві 2 та пораненні 8 людей інкримінують 2 статті. За умисне вбивство та замах на вбивство нападнику загрожує від 10 до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Наразі тривають слідчі дії. Нападникові також проведуть психіатричну експертизу.
2260 пожеж. Саме стільки загорянь протягом року виникло у домівках жителів області. Для 111 людей вони стали фатальними. ДСНСники застерігають, з настанням холодів більшість пожеж виникає через неякісні обігрівачі або неправильне користування ними. Тому напередодні холодів котре нагадали мешканцям про правила безпеки. В першу чергу це потрібно використовувати тільки ті прилади обігріву, які є сертифікованими, несаморобними та виготовляються на спеціально для цього підприємствах. По-друге, не перевантажувати електромережу, слідкувати за справністю розеток, проводки, щитків і таке інше. Загоряння в магазині «Краси» на Калинові сталася пожежа у триповерховому будинку. На першому поверсі, де розташовувався магазин косметики і побутової хімії, зайнявся вогонь та повалив густий дим. Аби дістатися до епіцентру пожежі та приборкати полум'я, надзвичайникам довелося прибирати з вікон решітки. До гасіння залучили 18 рятувальників та 6 одиниць техніки. У результаті займання ніхто не постраждав. У прибутті на місце було встановлено, що горить приміщення на першому поверсі складське, загальної площі 20 метрів квадратних. Загиблих та постраждалих немає, перевірено в другі та треті суміжні поверхи. Намагалася вкоротити собі віку. У Дніпрі жінка 80 років збиралася стрибнути з 8-го поверху. За інформацією очевидців, старенька погано чула та була дезорієнтована. Сусіди викликали службу 101. Рятувальники розгорнули автодрабину та піднялися до пенсіонерки, аби жінка не здійснила останній політ, і обережно штовхнули всередину квартири. Потім передали на огляд медикам. Пішохід отримав тяжкі травми у Дніпрі на Космічній. 88-річний чоловік потрапив під колеса Toyota Prado. Подробиці інциденту зараз з'ясовує поліція. За однією з версій, потерпілий йшов вниз з проїжджою частиною, за іншою переходив дорогу. Чоловік отримав важкі травми. Першу допомогу йому надали патрульні, потім передали медикам. Постраждалого ушпиталили до лікарні Мечникова. Наразі чоловік у комі. Стан пацієнта при надходженні вкрай важкий. Він одразу був доставлений до реанімаційної зали, оглянутий анестезіологом, нейрохірургом, хірургом, травматологом. Проведені всі необхідні обстеження, всі необхідні консультації і встановлено діагноз – важка відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, багатовогнищеві забої головного мозку, субдуральна гематома. Стріляв на переході. У Дніпрі пішохід відкрив вогонь з пістолета по автівці, яка не пропустила його на пішохідному переході. Відео на перехресті вулиць Пилипа Орлика та Олександра Поля зняв відеореєстратор машини, яка зупинилася перед пішохідним переходом. На відео видно, як авто не пропускає чоловіка, який ступив на перехід, після чого він дістає пістолет і стріляє в бік автомобіля, що віддаляється. Крім стрілка, на зебрі в цей момент була дитина. Поліція розшукує хулігана. За даним інцидентом, повідомлень до поліції не надходило, інформації щодо постраждалих також немає. Наразі вказана інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку Дніпровського відділу поліції. Поліцейські зараз працюють над тим, аби встановити особу чоловіка, дії якого було зафіксовано на даному відео. Правова кваліфікація буде надана після збору повного матеріалу. За даним фактом, попередньо дії чоловіка можна кваліфікувати як хуліганські. Гіповітаміноз. Через нестачу вітамінів, суха шкіра, ламке волосся, головний біль, сонливість і втома. Найчастіше такі симптоми виникають у міжсезоння. Мало сонця та неправильне харчування – ось головні причини цієї недуги. Як її позбутися, з'ясовувала Дар'я Пшенична. Щороку восени та навесні у Мілени починало випадати волосся. Нігті ламалися, а на шкірі з'являлися висипання. Дівчина часто хворіла та швидко втомлювалася. Так давався в знаки гіповітаміноз. Я взагалі забула о проблемах із кожи, і моменти з імунітетом мене не безпокоїть абсолютно. І я думаю, що це зв'язано все-таки з тим, що я звернула увагу на біодобавки, на вітаміни в своїй житті.
Восени від нестачі вітамінів потерпають люди будь-якого віку, каже терапевтка Ясенія Тарасова. До того ж дають про себе знати і сезонні захворювання. Зачастую жалуються на усталость, слабость, змінення різкі настроєння. Тут дуже веселий, тут дуже грустний, депресія. Жінки жалуються на ломкость волос, ломкость ногтей, випадіння волос. Правильне харчування – ось порятунок від гіповітамінозу, каже дієтологиня Яніна Добовик. В раціоні ежедневно повинні бути істочники качественних білків, такі як яйця, риба, красне м'ясо, птиця, морепродукти можуть бути, це рослинні білки, бобові, наприклад, кожен день, кисломолочні продукти, на вибір, будь-які. Вони будуть захищати кожу, слизисті оболочки від воздействия холодов, будуть способствувати повноцінній роботі імунної системи, головного мозку, профілактувати депресії. Наш організм сам підказує, чого йому бракує. Шкіра суха та лущиться, потрібні вітаміни А та Е. Вони у рибі, яйцях, молоці. Втома та слабкий імунітет, не вистачає вітаміну С. Тож слід додати до раціону яблука, лимони та апельсини. Висипання, головний біль та дратівливість – необхідні вітаміни групи В. Тож треба більше споживати квасолі, гороху, горіхів та м'яса. А от дефіцит вітаміну Д восени відчувають усі, адже він виробляється на сонці. Відтак слід якомога частіше гуляти. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Євген Конденцов та Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий». Новий адмінустрій. В Україні створили інтерактивну мапу та електронний атлас, у яких відобразили новий адміністративно-територіальний устрій держави. В Є-атласі коротка характеристика регіонів, дані про площу та кількість населення. У Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації повідомили, Дніпропетровщину презентують 86 об'єднаних громад та 7 районів – Дніпровський, Кам'янський, Криворізький, Нікопольський, Новомосковський, Синельниківський і Павлоградський. Синельниківський район буде в області найбільшим за площею, майже 7 тисяч квадратних кілометрів. Більш за все мешканців матиме Дніпровський район, майже 1 мільйон 200 тисяч людей. У Кам'янському відкрили реконструйований сквер на проспекті Свободи. Тепер це сучасна і комфортна зона відпочинку. Старий асфальт там замінили тротуарною плиткою, змонтували нове освітлення, встановили дитячі розважальні містечка зі штучною газонною травою. По всьому скверу облаштували лавки і урни, а замість старих тополь висадили майже 300 молодих дерев – кленів, сакур і платанів. Сквер від Майдану визволителів до пам'ятника матері у Кам'янському збудували майже півстоліття тому. Тож конструкції фонтану, елементи оздоблення, доріжки морально та фізично зносилися і потребували ремонту. Зараз в зоні відпочинку оновили асфальтне покриття, встановили сучасне освітлення, облаштували затишні куточки для дозвілля всіх поколінь. Юні кам'янчани мають тепер місце, де погратися, а старше покоління – спокійно відпочити. Уже він устарів, старі дерев'я, ходити було невозможно, вздиблений асфальт. Я не знаю, кому це не подобається. Современный, если мы хотим строить современный город, поэтому и красивый город. Мы только за всю красоту. Сделали очень крутые кубики вот такие вот здесь, очень крутое сделали. И это прям нам, таким мелким пацанам подходит, потому что мы очень любим там всякие трюки на них выполнять, прыгать с них. Ми вже 4 дні підряд сюди ходимо. При реконструкції скверу використовували сучасні матеріали. Старий асфальт замінили тротуарною плиткою. Встановили дитячі розважальні містечка зі штучною газонною травою. Оновили і каскадний фонтан біля пам'ятника матері, а також збудували нові водограї. А повсюди встановили лави й урни. Крім того, замість старих тополь висадили майже 300 молодих дерев – клени, сакури, берези і платани. А ще тут з'явилася гігантська квітуча павловнія. Це дуже шикарне, красиве дерево з огромной кроной, будет расти до 25 метров. Продолжительность жизни его 100 лет. И года через 3 будет цвести очень красиво большими розовими цветами. На відкритті оновленого скверу міський голова Кам'янського вручив відзнаки будівельникам, які занедбаний парк перетворили на сучасну комфортну зону дозвілля для городян та гостей міста. Ми далі продовжимо благоустраювати наш город, робити його красивим, для того, щоб людям було куди піти, відпочити зі своїми рідними і близькими. У планах створити у сквері ще зону відпочинку для літніх містян та встановити столи для ігор у шашки та шахи. Навесні мають облаштувати ще й кілька дитячих зон. Альона Вітрова, Айрада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».
5 вагонів із Лейпцига. Трамвайний парк Дніпра вже втретє поповнили комфортабельні вагони. До прибуття в місто їх модернізували. Тепер транспорт має сучасну систему управління і споживає електроенергії на 40% менше. Аби трамваї почали курсувати Дніпром, їх пристосовують до наших колій у єдиній в Україні вагоноремонтній майстерні, після чого термін експлуатації трамваїв подовжиться на 10-15 років. 5 трамваїв вийдуть у рейси вже в лютому 2021-го. 15 лейпцигських вагонів уже курсують вулицями Дніпра. І на наступний рік ми також плануємо не менше 20 єдиниць закупити. Паралельно будуть обновлятися ще подвіжний состав тролейбусного парку. Ну і в наступному році стратегічно ми звертаємо увагу знову ж на стан пути і більше фінансування буде виділятися конкретно на путь і реконструкцію трамвайного пути. У Нікопольському районі почали реконструкцію мосту через річку Чортомлик, який з'єднував траси Нікополь і Кривий Ріг. Споруда обвалилася наприкінці травня, коли через міст намагався проїхати ваговоз. Його вантаж у декілька разів перевищував норму. Нині старі металоконструкції демонтували та провели підготовчі роботи. Тепер тут встановлюють нові опори. У службі автомобільних доріг області повідомляють, на мосту буде 2 смуги руху транспорту. Також підрядники змонтують освітлення та облаштують систему водовідведення. Інший міст святкує день народження. У Дніпрі 38 років тому, 10 листопада 1982 року, урочисто відкрили Кайдацький міст. Четверта переправа в місті поєднала селище Нові Кодаки та житломасив Діївка і дозволила розвивати будівництво на лівому березі Дніпра. Довжина мосту – 1732 метри. Транспорт рухається 6 смугами. Із 17 грудня 1996 через переправу поїхали трамваї. Рівень фінансової грамотності українців – 55%. Це найнижчий показник серед 30 країн, які входять до Всесвітньої організації економічного співробітництва та розвитку. А це значить, що гроші, які б ми могли інвестувати в майбутнє, витрачаємо нераціонально. Фінансові експерти радять щоденно вести підрахунок прибутків, фіксувати, на що витратили кошти, аналізувати свої записи і ретельно планувати витрати. Возьмем там трати 10 тысяч гривен в месяц, расходы, да, умножим на 12, это сколько, 120, а еще на 10 лет, это 1 миллион 200 тысяч проходит просто мимо нас, просто вот мы делегируем, мы вот проводим мимо себя 1 200 тысяч, а себе любимого мы не можем отложить. Ну, то есть, получается, 10 лет прошло, мы всем отдали денежку, мы за всем расплатились за квартиру, там, за питание, мы всем заплатили, а сами остались ни с чем. Не лише науковці, а й творчі особистості. У Дніпровській політехніці відкрилася виставка хендмейду. Ляльки-мотанки, картини з піску, креативне мило та одяг – усе руками педагогів. У виші, кажуть, ініціювали творчий хаб, аби показати багатогранність викладацького складу. Виставка експонується щоденно. Новими поробками її наповнюватимуть постійно, обіцяють педагоги. Кожна з них має своє ім'я, свою душу, свою зовнішність, свою глибину та філософію. Це моє натхнення, розрада, радість, така весільна лялечка, вишенька називається. Вона зазвичай виготовлялась матір'ю або там бабусею дівчини напередодні її весілля. Подальшому в нас є мрія створити на базі хендмейд-хабу онлайн-школу для наших майстрів, які б змогли б свої вироби демонструвати, показувати і також передавати оці творчі надбання іншим поколінням. Рідні стіни допомогли. Баскетболісти Дніпра здобули 2 перемоги на чемпіонаті України. Спочатку підопічні Дениса Журавльова із рахунком 82-63 перемогли суперників із Запоріжжя, а потім у Дніпровському дербі завдали нищівної поразки команді «Прометей» з Кам'янського 101-66. Подробиці далі у сюжеті. Центральний баскетбольний матч тижня між принциповими сусідами розпочався з місця в кар'єр.
У перших двох чвертях поєдинку господарі баскетболісти Дніпра з великим розривом переграли своїх суперників із Кам'янського – команду «Прометей». Вони влучніше грали у нападі та надійніше у захисті. Завдяки кращій командній грі дніпряни до великої перерви довели свою перевагу до 24 очок. В таких іграх все рішають мелочі, мелочі з перших же секунд. Ми проіграли всі єдиноборства, ми проіграли всю боротьбу. Ми проіграли і в бажанні боротися. Хорошо, ми і почали. В принципі, іменно так, як почали, так і продовжили всю гру. Видно, що команда «Прометей», як побачила наш азарт в глазах, і одразу, ну, не можу сказати, що опустили руки, але нічого просто самі не могли зробити. Після відпочинку малюнок гри не змінився, дніпряни продовжували домінувати на майданчику і ще збільшили свою перевагу. У третій та заключній частинах матчу вразили індивідуальною майстерністю лідери господарів Станіслав Тимофієнко, Джаред Терел і В'ячеслав Кравцов, які завершили розгром команди суперника. У підсумку 101-66 на користь підопічних Дениса Журавльова. Ребята дуже добре настроїлися, і сьогодні іменно цей настрой и позволил доминировать в игре. Мы диктовали свои условия, мы делали то, что нужно было нам. Мы управляли нападением «Прометея», получили и легкие очки, и быстрые прорывы. Найкращим гравцем матчу визнали центрового Дніпра В'ячеслава Кравцова. Він набрав 12 очок, зробив 8 підбирань та стільки ж передач. А серед гравців «Прометея» найрезультативнішим з 15 очками став захисник Ілля Сідоров. Трудно щось коментувати, проігрывая 35 очков, будучи командою, яка претендує на перші місця в цьому чемпіонаті. Дніпро почав з самого початку агресивно, вони біжали, отримали удовольствие від гри. Мы не забили каких-то первых своих несколько открытых бросков, сбились на индивидуальные действия. Наразі дніпровські баскетболісти мають в своєму активі 15 очок і знаходяться на другому місці в турнірній таблиці українського чемпіонату. Наступний свій поєдинок наша команда також проведе вдома. 15 листопада Дніпро протистоятиме харківським «Соколам». В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Бажаю вам здоров'я та побільше перемог. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opencv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим, не перемикайте канал.